Вітаю, друзі! Іномарка з далеких 60-х Fiat 124 стала, мабуть, найближча для нас. Так склалось, що копія самого стильного і популярного для нас автомобіля, який отримав індекс ВАЗ-2101, став для нас народним автомобілем в Україні. Ви гадаєте, що цю модель випускали тільки ВАЗ і Fiat? Це далеко не так. Насправді Fiat 124 – це одна з перших успішних глобальних моделей. Хоча тільки в СССР цей автомобіль став дійсно масовим, за ліцензією виготовляли багато країн. Навіть в Південній Кореї під маркою Kia. Так, це саме та південнокорейська Kia, яку ми всі знаємо. Так ось, самим цікавим, нерадянським «Жигулям» і буде присвячений сьогоднішній відеоролик. Обов'язково додивіться до кінця, обіцяю, буде цікаво. Поїхали? А почну я з самого неочікуваного автомобіля з таким знайомим нам виглядом. Ті, хто відпочивав в Турції, обов'язково повинні були побачити так звані турецькі «Жигулі». І правда, побачивши цю машину вперше, можна одразу подумати, що це та сама радянська копійка, хоча насправді це автомобіль місцевого виробництва. Він виготовлявся під зовсім невідомим для нас брендом, повна назва моделі Tafaş Murat 124. Як і у випадку з ВАЗ-2101, його батьком був Fiat 124, тому і зовнішній вигляд автомобіля настільки схожий. Історія виникнення автозбірного підприємства Tafaş така, як у Волжського автомобільного заводу. Після придбання ліцензії у італійців у 1968 році був побудований завод. А вже в 1971 році з його воріт виїхав перший екземпляр турецького Фіату. До речі, Tafaş Murat 124 – це перший автомобіль, який було виготовлено по ліцензії. Появу Мурата в Турції було так само сприйнято, як в нас появу копійки, а можливо навіть із більшим захватом. Тому що в якості важливих параметрів автомобіля в рекламних буклетах вказувались такі опції, як двохрежимне дзеркало заднього виду, наявність прикурювача і механічного стеклоомивача. Окремо виділялась наявність освітлення салону з активацією від дверних вимикачів. Хоча в теплому турецькому кліматі опції так собі. Двигун встановлювався 4-циліндровий карбюраторний з об'ємом 1,2 літри, потужністю 65 кінських сил. Машина була динамічною, мала чудову керованість, але влаштовувала вона далеко не всіх і викликала нарікання. На відміну від ВАЗ-2101, в конструкцію Tafaş Murat 124 не вносили ніяких змін для адаптації виробництва в СССР. Щоправда, гальма зробили барабанними, як у копійки. Ззовні Murat 124 був схожий на італійське авто більше, аніж на радянське. Надзвичайний попит був на авто в часи нафтової кризи 80-х, так як Murat мав скромний апетит в порівнянні з іншими автомобілями тих часів. Випускався Tafaş Murat 124 з 1971 по 1977 роки. Потім його змінив рестайлинговий Tafaş Serçe, вироблявшогося на заводі в Бурсі до 1995 року. Тут вже була встановлена квадратна оптика, змінена решітка радіатору і двигун збільшеного об'єму – 1,3 літри. За весь час було виготовлено близько 135 тисяч автомобілів Tafaş Murat і Serçe. Також випускав двійника радянської копійки відомий виробник Seat. І також по ліцензії італійського Fiat. А як же по-іншому? Причому 124 сімейство іспанської марки було доволі обширним. Покупцям пропонувались як звичні для нас автомобілі в кузовах седан та універсал, так і незвичні – купе і спорткар. Останній, до речі, в 124-й лінійці є особливим, так як за зовнішнім виглядом це був зовсім інший автомобіль, хоча й отримав той же індекс. Історія іспанських «Жигулів» Fiat 124 почалась в кінці 1960-х років, коли в автосалоні в Барселоні була показана майже повна копія копійки – седан із Fiat 124. Причому він був схожий як зовні, так і всередині. У 1986 році розпочався серійний випуск цього автомобіля. На відміну від ВАЗ-2101, іспанець від Fiat технічно мало чим відрізнявся, оскільки умови експлуатації були схожі з італійськими. Чого не скажеш про СССР. Під капотом Seat встановлювався рядний 4-циліндровий карбюраторний двигун OHV об'ємом 1,2 літри, потужність якого складала 60 кінських сил. В оснащення входила механічна 4-ступенева коробка передач, ведучий задній міст на пружинах та дискові гальма на всіх колесах.
Седан, на відміну від п'ятидверного універсалу, мав також модифікацію з покращеною комплектацією Seat 124 Luccio. Відмічу також більш престижну версію з окремим індексом Seat 1430. Ця автівка була аналогом італійського Fiat 124 Speciale. Оснащувався 4-циліндровим двигуном OHV, його об'єм складав вже 1,4 літри і потужністю 70 кінських сил, а також здвоєними квадратними фарами і панеллю приладів від Fiat 125. В 1975 році оригінальну модель, яка випускалась до цього часу на конвеєрі, змінив рестайлинговий Fiat 124D з оновленим зовнішнім виглядом від дизайнера Giorgetto Giugiaro, від чого, скоріш за все, і отримав букву D в індексі, а не від того, що двигун дизельний. Двигун якраз залишився той самий, бензиновий, автомобіль отримав інші фари і задні фонарі, помічені зміни і в салоні. Класична жигулівська панель була замінена на іншу. З'явились моделі і зарядженої версії, самопотужна із них була модель Seat 124D Special 2000 з агрегатом DOHC об'ємом 1,9 літра. Потужність на той час вражаюча – 114 кінських сил. Випускався він недовго, з 1978 по 1979 рік. А вже в 1980 році, разом з припиненням виробництва Seat 124D, закінчилась історія іспанської копії Seat 124. Нащадком цієї серії став передньоприводний хетчбек Seat Ritmo. Всього було продано близько 900 тисяч всіх модифікацій Seat 124. Ну а тепер я вас точно здивую. Хто би міг подумати, що родича Жигулів виробляли ще й в Індії. Тільки от до місцевого конвеєра в Мумбаї копія Fiat 124 добралась пізніше всіх автомобілів із сьогоднішньої підбірки. І насправді скопіювали свій седан індійці не з італійської машини, а з пізнього Seat 124. Тому і зовні Premier 118 NE, саме так називається цей автомобіль, так схожий на іспанця. В Індії виробництво стартувало в 1985 році. Силовий агрегат встановлювався об'ємом 1,2 літри, потужністю 52 кінських сили від Nissan Micro. Коробка передач 4-ступенева механіка. Автівку випускали аж до кінця 90-х років, а за деякими джерелами аж до 2001 року. Саме цікаве те, що Premier NE отримав свій інтер'єр. В ньому було мало загального як з Fiat'ом, так і з Seat'ом. Індійським водіям нова копійка не дуже сподобалась. Продажі йшли в'яло, але в будь-якому випадку виробництво і продаж Premier 118 NE продовжувалось цілих 16 років. З відходом даної моделі зникла і сама марка, яку ніхто не знає. А вона вела свою історію ще з 1941 року. А тепер на черзі та сама копійка по-корейськи, про яку я згадував на початку відеоролика. Автомобіль Kia 124 на сьогоднішній день повністю забутий. Да і в свій час за межами Південної Кореї мало хто знав. Компанія Kia робить перші кроки на шляху до тієї позиції, яку вона займає в наш час. Сьогодні це добротна якісна автівка. А зараз я пропоную вам дізнатись, з чого корейці розпочали. Як і багато країн, в Кореї також зацікавились Fiat'ом 124, який став переможцем року в 1968 році. На розробку власної автівки корейці поки що були не готові, тому обрали в якості ліцензійного легковика для збірки популярну модель на той час з Італії. Виробництво змогли налаштувати в 1970 році. Якщо судить по зовнішньому вигляду, варіант від Kia майже не відрізняється від італійського автомобіля. Двигун був таким же. 1,2 літрова четвірка, потужністю 65 кінських сил, з 4-ступеневою механікою. Седан розганявся до 145 км на годину, розгін до сотні займав 16 секунд. Для збірки автівки в Південну Корею морем припливали з Італії до 70% деталей. Випуск інших 30% деталей корейці змогли налаштувати самостійно. В порівнянні з тиражом радянських «Жигулів» кількість випущених Kia 124 було просто мізерним. Всього за 3 роки з 1970 по 1973 роки було зібрано 7 тисяч автівок. Тому сьогодні це справжній раритет. Цікаво те, що конкурентам Kia 124 в той час була ще одна ліцензійна модель Hyundai Cortina, копія Ford Cortina. Автівка з більшими розмірами, гарна пасажировмісткість. Виробляли в Кореї також двійника Toyota Corona.
Коли ліцензія на випуск корейського Фіату закінчилась, вона просто не була більше продовжена. Очевидно, що попит на цю автівку був невисоким. А це, мабуть, не самі відомі нерадянські «Жигулі» – польський Fiat 125P. На відміну від копійки і наступних модифікацій, польський автомобіль був версією іншої італійської моделі – Fiat 125, яка випускалась з 1967 по 1972 рік. В лінійці виробника вона стояла вище моделі Fiat 124 завдяки покращеному дизайну, більш потужному двигуну і колісній базі, продовженої на 85 мм. За рахунок здвинутого до ведучої задньої осі заднього сидіння, салон був більш просторим. Візуально 125-й нагадує радянську ВАЗ-2103, але ці автівки не мають нічого спільного. Хоча трійка також мала здвоєні фари і бокові хромовані молдинги, вона розроблялась за прикладом Fiat 124 Special. В СССР взагалі відмовились від ліцензії Fiat 125. Справа в тому, що АвтоВАЗ старався максимально уніфікувати конструкцію своїх автомобілів, щоб вони могли збиратись на одному конвеєрі. А Fiat 125 хоч і нагадував зовні Fiat 124, але значно відрізнявся від нього всередині. А от поляки пішли своїм шляхом. Їм якраз приглянувся 125-й. Його виробництво налагодили в Польщі на заводі FSO – фабрика самоходів особових. Перші серійні автомобілі були зібрані вже восени 1967 року, аж на 3 роки раніше, чим на Волжському автозаводі. Польський Fiat був спрощений в порівнянні з оригіналом. Це стосується і зовнішності автомобіля. 4 квадратні фари замінили на круглі. Польській автівці також дістався бампер від Fiat 124. За рівнем прогресу конструкції Fiat 125P також поступався. Один з прикладів – ресорна задня підвізка, якої не було у Фіата, що став радянськими «Жигулями». А важіль перемикання передач розташувався на рульовій колонці. Але в польській автівці було і декілька переваг. Плоский паливний бак розташували над задньою віссю. В той час, як на «Жигулях», в оригінальному Фіаті він розташовувався в небезпечній з точки зору ДТП – задньому правому крилі. Від італійської версії поляку дістались і дискові гальма на всіх колесах, в той час як на ВАЗ-2101 їх все-таки замінили не настільки прогресивними, але більш живучими на грязних дорогах барабанними механізмами. В 1969 році 1,3-літровий 60-сильний двигун доповнила більш потужна півторашка, яка видавала вже 70 кінських сил. Їх відрізняюча особливість – електрична система вентиляції радіатора з автоматичним вмиканням, як на наших ВАЗ-2103 і ВАЗ-2106. В 1972 році польський Fiat 125P нарешті повністю позбувся перемикача коробки передач на рульовій колонці. В салоні з'явився нормальний напольний рычаг. Польські конструктори з часом самостійно розробили конструкцію «Універсал», яка отримала позначення комбі, і на початку випускалась в невеликих кількостях. Але з часом долю п'ятидвірок в загальному об'ємі збільшили до 20%. Випускали також і доволі акуратно виглядаючі пікапи. Був навіть показаний експериментальний дводверний кабріолет на базі Fiat 125P, але в серію він не пішов. За роки виробництва польський 125-й отримав безліч змін як всередині, так і ззовні. В останні роки виробництва навіть пропонували дизельний двигун виробництва Volkswagen. І після спливу терміну дії фіатівської ліцензії в 1973 році машину продовжували випускати, але вже під індексом FSO 125P. Завершилось виробництво в 1991 році. Поляки зібрали близько 1,5 мільйони своїх 125-х. В 1980-ті роки із Тольятті на заводі сербської компанії Цем'єна Застав, що знаходиться в місті Крагуєвац, почали надходити машинокомплекти ВАЗ-2104, із яких збирались універсали для ринку Югославії. Вони були повністю ідентичні радянським автівкам, але згодом на базі четвірки були побудовані доволі цікаві подовжені версії, фото яких час від часу гуляють по інтернету. Що за незвична автівка? Для чого таке робили? Створювалися ці автівки для роботи в якості швидкої допомоги. Кузов продовжили, щоб вмістити всередину ноші і медичне обладнання. Автівка отримала нову назву Lada Caravan Ceniket. Перша дослідна промислова партія побачила світ в 1989 році. Перші зв'язки виглядали трохи інакше. Була низька криша і довгі задні бічні вікна. В
подальшому, з метою зниження собівартості, конструктори використовували стандартні задні бічні вікна, а подовжуючу вставку зробили непрозорою. Всередині по лівому боці були ноші для хворого, а праворуч знаходилось крісло для медсестри. Зверніть увагу, що стінка між водієм і відсіком для хворого відділяється прозорим оргсклом. Сербський автозавод також випустив серію і партію громадянських автівок з низькою кришею і стандартним п'ятимісним салоном. Їх до сьогодні можна зустріти в країнах минулої Югославії, а також в Україні. Практично на всіх продовжених ВАЗ-2104 з часом з'явився характерний недолік у вигляді просідання задньої частини. На деяких екземплярах видно явний перегин криші, на інших змин на крилах задніх арок. Ось такий цікавий апарат. На цьому все, друзі. Надіюсь, вам сподобалось. Не забудьте оцінити ролик після перегляду, залишити свій коментар і підписатись на канал. Всього хорошого і до побачення!